Які плани зараз в Путіна, яка задача мінімум, задача максимум? Задача мінімум ставиться буквально, вона відверто, це захватити Донецьку область. Момент істини для Путіна. Я говорю, це в нього пунктик отой Путіна. Він конкретно поставив завдання і повинен любим способом виконати. Тому заміни командуючих, призначення Суровікіна, це, а тут вже не спрацьовує потужність, включаючи вагнерівців, Пригожина, свого друга, кадирівців пробували. Фактично не спрацьовує ситуація, але вони будуть добувати сьогодні Бахмут, Авдіївку, Славянськ, Краматорськ. Це одна із позицій, які сьогодні в момент істини наступає. Ми сьогодні посилюємо там можливості, дуже потужна оборона, в деякій мірі маневруємо, те, що там говорить, що відступаємо, маневруємо прямо, і, можливо, дуже неочікувані результати можуть бути для противника. Правильно сьогодні сказали представники командування, що там дійсно може бути ситуація дуже складна для росіян.